я не можу передати словами, що воно мені дає. Відчуваю, що я можу проїхати там той чи інший поворот на максимальній швидкості. Я відчуваю машину, вона йде як моє продовження. Кожна гонка – то є досвід, тобто ти постійно ростеш. І от найскладніше, коли ти нічого не бачиш, а тобі треба їхати. Їдеш на відчуття, можна сказати. Основна наша фішка в тому, що в нас був водій безстрашний. Він нічого не боявся, в'їжджав в любу калюжу, любі горби, річка. Бомба, бомба, це супер. Надзвичайно гарна техніка, надзвичайно гарний водій. Надзвичайно, захоплююче. ПРП, як завжди, на вершині. Ну, тут сьогодні прекрасне дійство, прекрасну погоду, болотяну, незабутні відчуття, в колі друзів.